63 кілограми. Такі гарбузи вродили цього року на Кіровоградщині. В рамках Покровського ярмарку на міжнародній виставці «Агроекспо» протягом 2 днів обирали та нагороджували найактивніші райони. Де найсмачніший хліб, найкращі саджанці та де і як виростити гарбуза велетня – дивіться у сюжеті Олександри Ільченко. 13-та година. На майданчику біля сцени обрали та виставили сонце в тісті. Трійку кращих короваїв. Кондитери переконують, їх короваї не лише найкрасивіші, але й найсмачніші. Переможцем першого дня обрали красення з Петрівського району. І виділили 2 чоловіка, і зобразили на ньому автомобіль з колосками, тому що колосок – це урожайність і аграрія. Ми в прошлому году зайняли 2-е місце, в цьому году ми постарались 1-е місце, і сподіваємося, що будемо так і далі. Далі півфінал конкурсу «Гарбуз Велетень». На зважуванні лише 3-го гарбуза стало зрозуміло – абсолютний рекорд ярмарку – 49 кілограм побитий. Цьогорічні велетні важать мінімум 52. Рекорд першого півфіналу – гарбуз вагою 57 кілограмів 200 грамів, вирощений руками фермера Олександра Куценко на Олександрівській землі. В такому гарбузі і жити можна. Однокомнатна квартира. І? 57 200. 57 200! Півфіналіст у якості учасника вперше говорить, до конкурсу готувався. Гарбузи вирощував на спеціально відведеній ділянці з підготовленим ґрунтом. Ми готувалися для конкурсу. Приїжджайте, запрошуйте друзів. Підживили землю, посадили гарбузи, вирощували, поливали добре. Є чим поживитися, в принципі, виріс такий гарбуз. Другий ярмарково-нагороджувальний день почали з визначення другої партії кондитерських шедеврів – короваїв. Суддів підкорив новоукраїнський 15-кілограмовий. Печемо найсмачніший хліб, найсмачніші короваї, найсмачнішу продукцію для шкіл, садиків, для району, для області. Найкраще борошно міста Новоукраїнки, бо ми його самі вирощуємо, самі на свій млин, ми його самі б'ємо і самі повністю млин веземо і повністю веземо на пікарню, на переробочний цех. Ми виготовляємо. Найкращі майстрині в нас. І майстер є, технолог. Найкращою експозицією обрали роботу бобринецької делегації. Все намагалися робити у національному стилі. Символ нашого району – це бобри, Бобринецький район. Також одним із фізичних особи підприємців були виготовлені дані бобри, дані банери, які представляють і характеризують наш район, починаючи від колективів, дитячих, районних, дорослих, скажімо так, сільгоспвиробників, повністю все, що характеризує наш район. У номінації «Зелена краса» – це кращі посадкові матеріали, дерева, кущі. 3-й рік поспіль перемогу здобули представники Чорноліцького лісгоспу. Ми представляємо власну продукцію садивного декоративного матеріалу для озеленення присадибних ділянок і для ландшафтного дизайну. Чому наш садивний матеріал найкращий? Тому що він акліматизований до наших умов вирощування, вирощений на ґрунтах, які має Кіровоградщина, це рідний садивний матеріал, він не вимерзає. Головна інтрига – хто обміняє гарбуза на телевізор. Рекорд першого дня, встановлений Олександром Куценком, побив його рідний брат Сергій. 63 кілограми гарбуз! Це заслуговує оплесків. Приїхав в прошлому году, побачив, що виграв гарбуз, такий не особо великий. Я бачив і більше. Думаю, попробую виростити, посадив. Поливав, удобряв, виріс більше, привіз. Нічого особого не треба робити. Традиційно, щоб перевірити, чи немає в гарбузі чогось нерідного, його розрубали. Перевірили все чесно. Переможець отримав телевізор та вже готується до конкурсу наступного року. Олександра Ільченко, Олександр Донцов, Сергій Баранюк. День за днем.